Вітаю глядачів каналу «Житомир» і сьогодні рубрика «Фітнес для вагітних». Друга рубрика, дівчата, сьогодні, і ми дізнаємось, як нам пропрацювати наші бока. Коли ви вагітні, прес качати не можна навіть на першому триместрі, хоча інколи деякі дівчатка це роблять. Сьогодні я розкажу, як пропрацювати бокову частину, так, косі мишці і трошечки задіяти широчайшу. При цих вправах у нас будуть також працювати сіднички і зовнішня сторона вашого стегна. Перша вправа, вона розрахована на стегно і талію. По-перше, подивіться на моє положення. Внутрішня стопа лежить, так, і я працюю боковою частиною, не виводячи її вперед. Вага у мене на правій руці. Ми піднімаємо ногу і працює бокова частина стегна, сідниця і працюють косі м'язи, так? Але не працює прямий м'яз. На видих ви піднімаєте стегно, не виводячи коліно вперед, воно працює тільки з боку. Корпус рівний, ви відчуваєте саме цю частину, яку нам потрібно пропрацювати. Якщо ви будете ускладнювати і ви досить давно займаєтесь, ви можете це робити без опори, так? На піднімаємо і відчуваємо бік. Якщо вам складно, викладаєте руку. Якщо вам дуже складно, ви майже лягаєте на передпліччя, так? Видих. Це техніка. Головне, виконуйте техніку, так? Ми піднімаємо, не виводячи вперед. Зробіть 10-15 разів і трошки попружиньте на видих. Ви зразу відчуєте свій бік. Якщо ми трошечки збільшуємо нагрузку, так? Ми робимо нахил в бік стегна. Нахил, но не шиєю, а м'язами. На видих. Три пружинки. Також є ще вправа, яка закріпить цей результат. Якщо вам дуже важко, дівчатка, чи ви відчуваєте тут напругу, підніміться і потягніть бік. На видих, так? І завершаємо цю структуру, виводячи коліно вперед, самі трошечки скручуються. Дівчатка, яким важко, ви робите це з опорою на руки. Якщо у вас вже третій триместр і ви тільки почали займатися, робіть з опорою і рухайтесь так, щоб вам було комфортно. Якщо ви займаєтесь постійно або з першого триместру, ви можете робити це без руки. 10-15 повторів і в кінці 3 пружинки. Так? Я повторю. Три вправи. Перше, ми піднімаємо ногу, ми відчуваємо бік, відчуваємо стегно і сідницю. В кінці попружиньте. Так? Ми збільшимо нахил, додаючи більше талії, але не шиї. Не напружуйте м'язи шиї. В кінці три пружинки. І скручування, так? Коліно вперед, ви уходите назад. Навіть погляд можете перевести назад. Якщо вам дуже важко, дівчатка, завжди робіть опору на руку. Видих і в кінці три пружинки. Ми потягнули косі м'язи. Так само все повторіть на іншу сторону.